П'ять ракетних ударів завдали військові Російської Федерації по Запоріжжю близько 7 години ранку. Зокрема, один зі снарядів влучив поруч із багатоповерхівкою, в якій мешкає Ольга. Жінка каже, встала з ліжка, аби розбудити дітей. Та в цей момент на неї посипалося скло з вікна. Ми вискочили в коридор, і другий одразу був прильот. Ну, як вспышка була, воно ж все шатається. Ми за тварин злякалися, діти цілі, тварини, на коту попугай сидить. Ну, кухня відкрилась, окно відкрилось, ну, думаю, зараз вилетить, і що робить. Після другого прильоту кота довго шукали. Ось це, бачите, от окна нету. І ось це у нас все були стекла, бачите, вони все, от на веранді. Все посипалось. Вийшли тут всі, смотрю, дім цілий. Ну, а от ця наша частина, от передня, да, во всіх стекла повилітали. У мене жалюзі спасли. Жалюзі, звісно, іскалечило їх. От. А так воно посипалось і от сюди вниз теж стало убирати, і там. В сусідній дев'ятиповерхівці мешкає Тетяна Василькова. Жінка розповідає, в момент вибуху була на кухні та навіть не встигла заховатися. Громко було, дуже страшно було, ну, вилітало все, і бутилки з бутилок, і бутилки політали, у мене бутилки так стоять, роби на подоконі. Всі політали, і жалюзі позлітали, ну, все дуже, дуже громко, дуже страшно. Саме це перва була, як приліт був, саме перший. Тільки це написали, що летить ракета «Іскандер» чи яка, саме перва. Ми ще не встигли, тільки прочитали, не встигли навіть заховатися в коридор, як ми вже, вона бахнула, і ми в коридори бігом, а потім вже всі остальні оце чули. Ну, дуже це перва, все ж таки. І дзвонилися, з усіми бачилися, одразу ж сюди зустрічаються з усіми, рідними, близькими, сусідами, всіми здоровими. Наслідки ворожого обстрілу показує Катерина Сімчак. Жінка каже, в момент вибуху найбільше злякалася за матір. Мама на роботу вийшла, телефонуємо, вона трубку не бере, ну, одразу починаю, думаю, може десь тут щось. Ну, благо, все добре було. Там окна повилітали. А в нас тільки, ну, все одно волною відкрилися вікна. Ну, чуть-чуть раму повело. Ну, так гучно було. Поки що дали от все. Зараз будемо балконом щось робити. Поряд із будинками, які понівечило внаслідок обстрілу, працівники ДСНС разом із представниками товариства Червоного Хреста розгорнули мобільний пункт обігріву. Тут місцеві жителі можуть обігрітися та підзарядити гаджети. Там знаходиться гарячий чай, психологічна допомога, наші психологи там знаходяться, також обігрів всіх громадян. Попередньо по обласному центру окупанти поцілили ракетами типу «Іскандер-М» та «С-400», сказав начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Внаслідок ворожого обстрілу травми різного ступеню важкості отримали 5 людей. Усі нині перебувають в лікарні. Один чоловік у важкому стані. Це 4 чоловіки та одна жінка. Один чоловік знаходиться в тяжкому стані, там навіть були ампутації. Це був якраз йшов на роботу, інші постраждали, були на роботі, і жіночка також була на роботі. Карина Галунова, Олена Лисенко, Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененко. Суспільне новини, Запоріжжя.